Ну і далі продовжимо обговорювати, зокрема, і цю тему з Петром Олещуком, політичним експертом. Він долучається до нашого ефіру. Я вітаю вас, пане Петре. Вітаю, добрий вечір. Отже, попри всі обмеження, про які розказав у включенні з Вашингтона мій колега, але російська делегація таки отримала візи для участі у Генасамблеї. На вашу думку, для чого Лавров може використати трибуну ООН, ну, якщо доїде, звісно? Чи варто чекати якихось сюрпризів? Я, чесно кажучи, не чекаю тут якихось особливих сюрпризів. Лінія поведінки зовнішньополітичного відомства Росії, вона відома давно. І ця лінія, вона проста. Зовнішньополітичне відомство вже не займається дипломатією, займається виключно пропагандою. Тому єдине, що можна чекати від Лаврова і інших представників російського МЗС, це якісь чергові пропагандистські заяви, які вже достатньо складно сприймати серйозно, я думаю, більшості представників дипломатії світу. Добре, давайте перейдемо тоді до наших внутрішніх подій. Зараз у Верховній Раді зареєстрували законопроект про статус держави-терориста. Він передбачає розрив дипломатичних відносин, невизнання легітимності влади, економічні санкції, підтримку правозахисних рухів всередині держави-терориста. Але ж багато з цього всього де-факто і зараз уже є реальністю. Тоді навіщо цей закон? Ну, я думаю, що, в принципі, задачі тут можуть бути наступні. По-перше, це систематизація всього того, що вже до певної міри впроваджено, і виведення на рівень відповідної стійкої законодавчої бази. Ну, є ще інша задача. Україна домагається від світу, аби Росія одержала статус держави-спонсора-терориста. Спонсора тероризму. Про це, зокрема, заявляв і український президент Зеленський, який неодноразово в своїх зверненнях закликав, наприклад, Сполучені Штати визнати Росію державою-спонсором тероризму. Поки що це рішення не ухвалене. В Сполучених Штатах в політиці точиться достатньо серйозна дискусія, зокрема, на рівні Конгресу. І зрозуміло, що для України важливо так само показувати відповідні стандарти, ну і приклад ухвалення відповідних рішень. Я думаю, що це так само і елемент мотивації інших розвинених держав ухвалювати рішення по відношенню до Росії. Тобто, на вашу думку, це має більше символічне, так, значення, чим практичне? Ну, я думаю, тут є і практична, і символічна складова. А практична яка? Ну, практично, як я вже казав, це систематизація усіх відповідних дій і закріплення їх на відповідній стабільній законодавчій основі. Ви згадали, що у Сполучених Штатах точаться дискусії. Ми знаємо, що Джо Байден нещодавно ще казав, що США не визнають Росію державою-терористом. Потім його прес-секретар пояснив, що це, мовляв, більше нашкодить Україні, ніж допоможе. На вашу думку, от що має статися, щоб позиція Вашингтона змінилася? Ну, тут багато відповідних факторів існує. В принципі, у Сполучених Штатах уже в політиці є консенсус, що з моральної точки зору оцінка дій Росії інакше як тероризмом бути названа не може. Водночас є достатньо серйозні заперечення з політичної точки зору, зокрема з точки зору збереження єдності країн Заходу перед викликами з боку Росії. І ми повинні так само це розуміти. В будь-якому випадку рішення про надання статусу Росії держави-спонсору тероризму не може бути легким апріорі, тому що Росія є велика держава із ядерним запасом, і це не робить це рішення простим. Водночас ми повинні розуміти, що сама Росія своїми діями регулярно підтверджує відповідний статус держави-спонсора тероризму. Це і нещодавні атаки по інфраструктурним об'єктам України, зокрема по електростанціям. Там нічого військового немає. Це чистий, кристально чистий тероризм. Або, наприклад, практика, яку застосовує Росія на окупованих територіях. Практика використання громадян України як живого щита для прикриття військових об'єктів, для того, щоб, знову ж таки, їх постійно використовувати, аби уникати обстрілів з боку Збройних сил України. Це так само суто терористична практика. І подібних практик і прикладів, на жаль, з кожним днем стає все більше. Тому, на жаль,
скидається на те, що кількість терористичних актів з боку Росії в кінцевому рахунку просто примусить цивілізований світ надати їхнім діям більш конкретну правову оцінку. А на вашу думку, що от малося на увазі взагалі Білим домом, коли заявляли, що це може на Україні більше нашкодити, ніж користі принести ухвалення такого закону? Ну, я, звичайно, не можу робити якісь припущення за них, але, ну, суто з моєї точки зору, я думаю, що це стосується саме концепції Сполучених Штатів про необхідність збереження єдності Заходу перед обличчям російської агресії. Водночас низка країн Заходу якісь відносини з Росією зберігає в тій або іншій формі, і впровадження статусу держави-спонсора тероризму означало б, наприклад, накладання на цих держав санкцій, отже, в перспективі якийсь розпад цієї самої єдиної західної коаліції. Ми можемо сперечатися щодо обґрунтованості цих тез і цієї концепції, ну, але скидається на те, що саме це є основним мотивом в нинішній позиції, яку займає Держдеп і адміністрація Білого Дому. Ну, якщо про позицію Держдепу ще можна казати, що вона може еволюціонувати, то як бути з Євросоюзом, де існують такі країни, як Угорщина, друзі Росії, так би мовити? Там взагалі без шансів ухвалити таке рішення про визнання держави тероризмом Росії? Ну, цілком можливо, що ці рішення можуть бути ухвалені на рівні національному. Більше того, вже є відповідні прецеденти. Наскільки я пригадую, в Латвії ухвалено відповідне рішення, і можна припускати, що кількість держав, які будуть ухвалювати відповідні рішення, буде зростати. Так, мало ймовірно, що це рішення буде ухвалено на рівні всього Європейського Союзу, принаймні зараз. Ну, але ми зараз поки що ведемо мову в першу чергу про найбільші, найбільш значимі в світовому порядку денному держави, і там певний рух в цьому напрямку спостерігається. Ну, якщо говорити про рішення на національному рівні, то можна згадати візові обмеження. Деякі країни ЄС фактично заборонили вже в'їзд росіянам, але решта обмежилася посиленням візового режиму. На вашу думку, наскільки дієві такі напівсанкції, як посилення режиму? Ну, знову ж таки, Україна справді закликала до повних візових обмежень на адресу росіян за винятками, ну, деяких, а знову ж таки, окремих ситуацій. І ми повинні з вами це все прекрасно розуміти. Тому, звичайно, що, і це, до речі, так само лунало в численних зверненнях президента України, тому, звичайно, що Україна очікує більш жорстких візових обмежень, які вже були впроваджені окремими країнами Європейського Союзу, але не всіма. Водночас і ті рішення, які вже ухвалені, ну, вони так само є достатньо суттєвими, тому що вони, якщо і не де-юре, припиняють видачу віз, то де-факто суттєво скорочують можливості для одержання такої візи. Тому я думаю, що треба ті позиції, які є, розвивати і просувати надалі для того, щоб всім було зрозуміло, що держава, яка займається тероризмом, громадяни цієї держави, ну, повинні, знову ж таки, розуміти усю глибину падіння власної держави. А як щодо газового шантажу? Кому, на вашу думку, він взагалі більше шкодить, самій Росії чи Європі? Якщо можна, коротко, бо в нас трохи більше півхвилини. Ну, я думаю, що Росія намагається шантажом тиснути на Європу, але настільки нахабне порушення власних контрактів і попередніх зобов'язань. Ну, в принципі, я думаю, остаточно спише Росію з числа серйозних зовнішньоекономічних партнерів для Європи. І це матиме для Росії надзвичайно негативні стратегічні економічні наслідки, а шантаж їх навряд чи подіє. Пане Петре, я дякую вам за цей ефір. Дякую теж. Сподіваюся на наступні зустрічі. Це був Петро Олещук, політичний експерт.